Як ми і обіцяли, ми продовжуємо роботу по приведенню до належного стану естетичного та технічного пам'яток в нашому місті. І черговим таким об'єктом є пам'ятка атаману Головатому. Як ви бачите, розпочалися роботи по приведенню його до належного стану. На жаль, пам'ятка вкрай жахливому має вкрай важливе погане становище. Багато відсутньо елементів оздоблення самого постаменту, велика кількість написів на самі пам'ятки, велика кількість пошкоджень фігури коня, також велика кількість написів фарбою на стелах, що є конструктивними елементами самої пам'ятки. Тому ми розпочали ці роботи. Загальна сума виділених коштів з бюджету на приведення до ладу цієї пам'ятки складає близько 197 тисяч гривень. За ці кошти ми проводимо повністю оновлення самого постаменту, тобто буде перекладена та плитка, яка є пошкодженою, буде проведено заміни плитки, яка відсутня. Крім того, проведено повне очищення всіх елементів пам'ятки від бруду, пилу, фарби, пошкоджень механічних. Після цього буде здійснено покриття антивандальною сумішю для того, щоб в подальшому запобігти пофарбування і полегшити нашим службам, що здійснюють прибирання. Якщо такі випадки і будуть, то це буде проще все ж таки цю фарбу змити, і це буде простіше. Окрім того, повністю буде помита і відновлена сама стела з ангелом, який також складає конструктивний елемент цієї пам'ятки. Перефарбовано і оновлення фарбування самого обліску, його постаменту, і він також буде покритий антивандальною сумішю. І ми сподіваємося, що після цього знов-таки наші співвітчизники, наші відвідувачі нашого міста зможуть знов-таки насолодитися виглядом цієї пам'ятки. Також знов просимо всіх небайдужих запобігати всім випадкам пошкодження пам'ятки, всім випадкам, коли на цей постамент залазять для фото люди. Якщо такі випадки є, робіть, будь ласка, зауваження для того, щоб в подальшому ми могли з вами бачити цю пам'ятку в її вигляді, що буде радувати око наших відвідувачів, туристів нашого міста.